Батько і дочка про те, як бути героєм для своєї дочки. Панове, тепер встаємо і переходимо до головної теми нашої зустрічі – відносини доньки і батька. Я хотів би, щоб ми на початку послухали Слово Боже. І я хотів би, щоб ми сприйняли ці слова дуже серйозно. Я знаю, що у багатьох з вас є дочки, у багатьох з вас будуть дочки, і, можливо, ці сьогоднішні слова справлять на вас переломний вплив щодо ваших стосунків з дочкою. Я дуже хотів би, щоб ви війшли цілим серцем в те, що я зараз буду читати, тому що це є Слово Боже. Господь з вами. Слова Євангелія від Святого Марка. Коли Ісус переплив назад на інший берег, навколо нього зібрались великий натовп. Він все ще був на озері. Тоді прийшов один із начальників синагоги на ім'я Яїр, і коли побачив його, то впав йому до ніг і щиро благав: «Моя донька дорога, прийди і поклади на неї руки, щоб вона була врятована і жила». І він пішов з ним, а за ним ішов великий натовп, і з усіх сторін тиснув на нього. І була жінка, яка 12 років страждала від кровотечі. Вона багато натерпілась від різних лікарів і витратила всі свої гроші, і нічого їй не допомогло. Але їй було ще гірше. Вона чула про Ісуса, тому підійшла ззаду, з-поміж натовпу, і торкнулася Його одягу. Вона казала собі, що хоча б торкнулася Його одягу і одужаю. Негайно ж у неї зупинилась кровотеча, і вона відчула тілом своїм, що зцілилась від недуги. А Ісус одразу зрозумів, що сила вийшла з Нього. Він обернувся до натовпу і запитав: «Хто торкнувся мого одягу?» Учні йому відповіли: «Ти бачиш, як натовп звідусіль тебе стискає, і питаєш, хто доторкнув до тебе?» Він же розглядався, щоб побачити, хто то зробив. Тоді прийшла жінка, перелякана і тремтяча, бо знала, що з нею сталося, і впала перед ним, і розповіла йому всю правду. А він сказав до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром, і будь зцілена від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли люди до голови синагоги і повідомили: «Його дочка померла. Чому ти досі турбуєш вчителя?» Але коли Ісус почув сказане, то сказав до начальника синагоги: «Не бійся, тільки довіряй». І не пустив з собою нікого, крім Петра, Якова та Івана, брата Якова. І прийшли вони додому голови синагоги. Незважаючи на метушню, плач та крики, війшов та промовив до них: «Чому ви хвилюєтесь та плачете? Дитина не померла, вона просто спить». І вони сміялися з нього. Але він усіх відштовхнув, взяв тільки батька дитини, матір і тих, що були з ним, і війшов там, де лежала дитина. Взявши дівчинку за руку, він покликав її: «Таліта кум», тобто: «Дівчинко, кажу тобі, встань». Дівчинка відразу встала і пішла. Було їй 12 років, і люди плакали від подиву. Він також наказав їм сурово, щоб ніхто про це не дізнався, і сказав, щоб дали їй їсти. Оце Слово Боже.
перш ніж я перейду до глибини цього Слова Божого, то хотів би прочитати вам лист дорослої дочки до її батька. Лист, який торкається серця. Можливо, такий лист хотіла б написати твоя дочка. Або, дивлячись на твоє життя, тату, напишу такого листа за 10, 20 чи 30 років. Послухайте. Пише його жінка. Дорогий татусю, та інші чоловіки, які є батьками. Жалію, що у дитинстві я не вміла говорити. І я не мала тієї мудрості, яку маю сьогодні. Тож для тебе, тату, чоловіку дорослої доньки, є то запізнілим. Ти більше нічого з цим не зробиш, хоча можеш вибачитися. Але для інших завжди є шанс. То батько вчить свою дочку любити. Він робить її жінкою. Панове, то батько вчить свою дочку любити. То він робить її жінку. Незвичайні слова. Я не маю сумнівів, і ще раз то повторюю, що кризиса батьківства, яка зараз вибухає по всій планеті, робить наших дітей духовними сиротами. Твоя дочка – сирота. Напівсиротою, бо може зв'язок з мамою міцний і сильний, але з тобою вже є слабкий. Тому є напівсирота. Чому демон так сильно атакує, особливо сьогодні, чоловічі серця, серця батька, щоб взяти з них відповідальність за дітей? Чому насправді демон робить усе, щоб ввести нас у систему рабства, тургоголізму, відірвати нас від дому, від дітей? Пам'ятаєте, ми говорили на нашій останній зустрічі, що найпрекрасніше, що ти можеш зробити для своєї дитини, для своєї доньки щоденно, це любити її матір якнайкраще. Кожного дня, розвиваючи почуття безпеки у вашої дочки, ви будуєте його люблячій її матір якнайкраще. Нема нічого важливішого. Всі проблеми з дітьми, які протягом стільки років праці, тому що ми є законом, який є покликаний працювати з дітьми та молоддю, важкою молоддю, молоддю з вулиці. Це молодь, яка виросла у своїх домівках, де не було відчуття безпеки. Як мені сказали, ці діти люблять своїх батьків, але живуть у постійному страху, який безпідставний, інакше, вибачте, неусвідомий страх, що їхні батьки розлучаться. Це найбільша травма дитини – розлучення батьків. Пам'ятаєте, я говорю вам, що психологічна статистика говорить про те, що майже 80% дітей із розлучених сімей не можуть створити тривалий шлюб. По-людськи. Для Бога немає нічого неможливого. Бог перетворює завжди прокляття в благословення в моменті, коли ти починаєш каятись. Для Бога немає нічого неможливого. З найтоксичніших цих сімей можуть вийти найбільші святі. У мене нема жодних сумнівів щодо цього. Коли дивлюся на біографію багатьох святих, слухайте, то вони походять з таких домівок, часто з таких токсичних стосунків, що, кажучи по-людськи, вони не мають права жити красивим життям.
Але коли вони вступають в близькі стосунки з Господом, коли вони все своє життя віддають Матері Божій, починається процес зцілення, починається процес оновлення. Але цей процес завжди пов'язаний з покаянням. Завжди. Тобто з покаянням у гріхах, відверненням від гріха і, увага, панове, щоденною винагородою за гріхи, руйнування, в даному випадку єдності подружжя. Бог бачить кожну вашу думку, кожен рух вашого серця. Усвідомте це собі, батьку, майбутній батьку, що кожна твоя найменша думка про іншу жінку, яка не є вашою дружиною, є зрадою шлюбної присяги. Демон не знає наших думок. Іноді на екзорцизмах він чує наші думки, але не знає наших думок. Що це означає? Пам'ятаю, була така ситуація, що ми молились над дівчиною, яка була в сатанинської секти. І в той момент, коли почався екзорцизм, демон її в жахливий спосіб вигнув. Зовсім неприродньо. Так що з одного боку вона спиралась на пальцях рук, а з іншого боку на маківці голови. Викривлена, виглядало то жахливо. Вона залишалась в такому положенні, уявіть собі, кілька годин абсолютно заціпеніла. Контакту не було, демон її повністю знерухомив. Тільки такий шиплячий подих вказував, що вона жива. Але вона була абсолютно непритомна. Пам'ятаю, що коли я стояв біля неї на колінах, я не говорив ні слова. Я просто подумав тільки: «Сатана, ти не маєш шансів. Мати Божа сильніша за тебе». І в цей момент вона раптом подивилась на мене і прошипіла: «Заткнися, а то я тебе вб'ю», і повернулась в її нерухомий стан. Отже, він чує думку, хоча не знає наших думок. Ось чому так важливо є, панове, захистити наші думки в крові Ісуса Христа. Те, про що ми постійно говоримо, ми повинні занурити свій розум, весь процес мислення в крові Ісуса. Бо те, що занурене в крові Ісуса, є невидимо для сатани. А тепер стережіться, якщо ваші думки спрямовані на іншу жінку, яка не є вашою дружиною, ці думки не походять з нічого, вони від погляду. І демон бачить цей погляд. І він побачить щось у вашому погляді, що дозволить йому почати процес відволікання не тільки думок, але також вашого серця від вашої дружини. Ми не знаємо, панове, що за кожну нашу думку йде боротьба. І тут не йдеться про вчинок, бо вчинок – то кінцевий наслідок того, що ми погодилися на гріх у своєму серці. За кожну думку йде боротьба. Нещодавно я розмовляв з чоловіком, у якого стався драматичний зрив у житті. Боровся з порнографією, боровся з нечистотою, як міг. І Господь бачив його боротьбу. Але одного разу він відпустив цю боротьбу і сказав: «Добре, відпускаю собі», і поплив. І каже: «Отче, моя дружина працює. Я був вдома. Я знав, що вона прийде з роботи о 16 годині. Я був один, діти в школі. Я захопився порно. Це тривало годинами. Це дивився. З кожною годиною це ставало все більш збоченим. Я не чув, як моя дружина прийшла додому. Відчинивши двері кімнати, вона завмерла.
Вона бачила чоловіка в непристойних сценах. Каже, отче, ніколи в житті. Я не робив таких речей перед екраном комп'ютера перший раз. І саме тоді моя дружина побачила мене. Спустошений шлюб. Зовсім зруйнований. Один єдиний раз. Він дозволив собі розпуститися, а не боротися. Один єдиний раз. І демон скористався цим. Ти розумієш? Тут боротьба за кожну думку, кожен погляд. І немає нічого прекраснішого, як вірність твоїх думок, вірність твого погляду, твоїй дружині, коханій твого серця. Бог бачить це, і демон бачить це. І кожного разу боротьба за вірність, якщо буде переможна, то відновить вашу любов до вашої дружини. Панове, це справді таке просте. Боротьба відбувається в невидимому світі. І ваша програна боротьба з вашими думками, з твоїми очима, з твоїм серцем буде одразу використана руйнівно демоном, щоб напасти на твою дружину, яку ти ослабив своїми грішними думками про іншу жінку. І ви можете прийти з роботи і можете побачити свою дружину в дуже важкому стані. Можливо, вона буде розлючена, повна злості, напруження. Причини не було, але прийшов демон. І ти дав йому привід, ніби вчинив двері через твій гріх в розумі, в погляді, в серці, коли ти був на роботі. І він отримав жінку і почав працювати над нею, щоб між вами почати процес руйнування. Панове, так воно працює. Давид – великий цар Ізраїля. Слово Боже каже, що коли всі королі збиралися воювати, Давид замість піти на війну послав свого генерала, своїх найкращих воїнів воювати, а сам залишився в Єрусалимі. І коли він прогулявся на терасі, то побачив прекрасну Вецаївію, яка нагою купалася в басейні. Зажадав її тіла. Він запросив її до свого королівського палацу. Він знав, що вона заміжня, що Уріас є одним із його найкращих воїнів. Він переспав з нею. Була зачата дитина. Що тепер, паніка? Що робити? Спочатку він хотів, щоб Уріас повернувся з війни і переспав з нею. Щоб вийшло так, що це його дитина. Але Уріаш не хотів залишати царя. Він не хотів повертатися після війни до свого дому. Він хотів бути царем. Тож Давид каже, що я маю вбити його, щоб не вивалилося те, що я зробив з його дружиною. І він посилає Урія в місце, де точилася найбільша битва, і наказує своєму полководцю, що в моменті, коли буде найбільша боротьба, щоб залишити Урія, щоб воїни ворожого війська вбили його. І це відбулося. Панове, Давид був людиною надзвичайної близькості з Господом. Був людиною, який провадив богослужіння в Ізраїлі. 24-годинне богослужіння. Скликав кількасот музичних гуртів, які безкінечно богослужили Господу вдень і вночі. Його богослужебні псалми є найкрасивішими молитвами Біблії. Сам Ісус молився псалмами Давида. Він хотів назвати себе сином Давида. Але на що здатна є людина?
Божа, яка перебуває з ним у таких близьких стосунках. Якщо він дозволить собі хвилинку послабити духовну війну, демон тут же цим скористається. Чим ближче ви наближаєтесь до Бога, тим більше він спокушатиме. Ви дали собі хоча б трохи послабитися в духовній війні. Хоча б на якийсь час відпустили собі, щоб насолодитися насолодою мислення. Іноді цей один єдиний раз може закінчитися дуже і дуже трагічно. Я говорю такий трохи довший вступ до того, що я читаю. Бо вірність, панове, в думках, поглядах, у серці, своїй коханій, вашій дружині, збудує любов до ваших дочок. Вони побачать у вас наростаючий авторитет, наростаючу мужність, мужність, яка розуміється як захист, насамперед серця дружини, а потім серця доньки. Я в цьому впевнений, панове. Я 25 років у служінні. Скільки ж тисяч сповідей, розмов, молитов. Я переконаний, що Бог, скануючи наші серця, наші думки, наші погляди, надзвичайно винагороджує нашу вірність, справді. І я бачу одночасно, скільки є чоловіків, які програють боротьбу. Вони програли боротьбу зі своїми очима, своїми думками, і все розвалюється. Дім, шлюб, робота, все. Незважаючи на те, що гріх є прихованим, ніхто не знає про нього, крім Бога. І тебе. Тільки демон і ти. Ти розумієш? Ось чому так важливо, що ми робимо на всіх наших зустрічах, щоб мотивувати себе на ці великі чоловічі бої. Сьогодні я не сумніваюся, що одна з них найважчих боїв – це боротьба ясних думок. Вірність своїй коханій, вірність своїй дружині, ясний погляд, що відвертає погляд від красивих, завзятих жінок, щоб зберегти його бездоганним для вашої дружини, коли ви повертаєтесь додому з роботи. Твоє серце, яке, можливо, гарно зараз притягується до серця твоєї коледжанки з праці, і ви відчуваєте, що ваші стосунки дуже гарні, ви добре розмовляєте, є чудово, але це не є твоя дружина, тому що твоя боротьба на полі, на яке тебе поставив Бог. Це боротьба за серце твоєї дружини, не за серце твоєї колеги з роботи, з Фейсбука чи з будь-ще де. Давид програв, і драматичні наслідки цієї втрати залишилися на все його життя. Один раз відмовився від бою. Наслідки були жахливі. Це мій коментар до цих слів. Саме батько вчить свою дочку любити. Саме він робить її жінкою. І, мабуть, я ще раз повторюю, ти б ніколи не подумав, що ці слова і сенс любити свою дочку і створення її жінкою – це пов'язано з вашою чистотою помислів, поглядів і серця, що виражається у вірності дружині або майбутній дружині. Бог бачить вірність жінці вашого життя, винагородить авторитетом батька для його сина і його дочки. Він нагородить авторитетом. Багато чоловіків
Багато батьків, панове. Я вам це чесно кажу з багаторічного досвіду. Коли вони приходять до мене і кажуть, що не мають авторитету у своїх дітей, відразу питаю, як виглядає твоя вірність дружині? Як виглядає боротьба за чистоту погляду? Скажи, чи маєш проблеми з порнографією, чи маєш проблеми з мастурбацією? І скрізь виходить однаково. Ось це є моя проблема, це моя залежність. Маю з цим проблеми. І все це потім виливається у відносини з дружиною і відносини з дітьми. Втрату авторитету. Через нечистоту думки, погляду і серця у чоловіка і батька. І будеш приходити до мене. Знаєш, я прошу, Отче, щоб помолитись за мою доньку, бо вона не хоче мене слухати, кричить, вона як одержима. Я не можу впоратись зі сином. Отче, прошу допомогти мені, прошу помолитися. Залиш дочку, залиш сина. Перестань з ними бігати до отців. Візьми за своє серце. Візьми за свої думки. Візьми за свій погляд. Бо тут твій авторитет упав, а тут Бог відступив від тебе і не дає тобі авторитету батька і чоловіка. То не молитва Отця, тільки щодня будування авторитету, духовного авторитету. Продовження листа. Погано облажитися чи не так? Величезна відповідальність. Це як мати щось чисте та делікатне, а потім забруднити це. Є чистота, а потім бруд. Легко то. Тому я не знаю, чому деякі чоловіки так нехтують своїм батьківством. Ви повинні це усвідомлювати. Я відчуваю величезну відповідальність за свого сина. Я знаю, що я є для нього прикладом любові та близькості. Я не знищую це, знаєте. І мені не просто, у мене є свої демони. Вони мене теж їдять, як і вас ваші. Проте я відкладаю погані слова. Ховаю по кутах, невдоволення демонів присипляю. Скільки можу і дихаю. Ти знав колись, що дихання є важливим. Можливо, якби ти дихав перед тим, як щось сказати, ти міг би бути ближче до мене і бути терплячим. Дякуючи цьому, і я міг би бути ближчим. Але що ж раз, то вже пізно. Дивлячись на тебе, у мене жахливі уявлення про чоловіків. На щастя, завдяки моєму чоловікові, я знаю, що чоловіки зовсім не такі, як ти, тато. Що це просто випадкова перспектива, досить сумна, яка дуже впливає на мене, але через яку все ж можна перестрибнути. Добре, коли жінка це розуміє. То після років боротьби з собою приходить до простого висновку. Мені не треба так жити. Вибирати таких хлопців, як ти. І навіть якщо мене до них тягне, я з цим впораюся. Які прості слова? Це лише механізм. Я знаю багато батьківських історій. Про батьків відсутніх, нестримних, жорстких, про сварливих, зникаючих, мовчазних, прислуховуючих батьків. І наостанок про уважних татусів, дочками яких повинні бути всі ми жінки. Що таке уважний батько? Добре питання. Він просто підтримує, допомагає, дозволяє рости, не руйнує і в той же час не ставить себе вище за маму чи іншу жінку. Дуже важливі слова, панове. Підтримує, допомагає, дозволяє рости, не руйнує і в той же час не ставить себе вище за маму чи іншу жінку. Так, я знаю, тату. Ти нічого про це не знаєш, на жаль. Бо тільки простота зробила б мене мудрою і щасливою жінкою. Але, тату, почнемо спочатку. Скільки разів ти говорив до мене тоном повним знеохочення? Опануй себе. Господи, що ти робиш? Ти говорив, коли я падала на лижах і довго не могла навчитися їздити на велосипеді. Тому сьогодні я боюся щось починати.
І найстрашніший біль – це знати, що хтось може насміхатися з мене і подивитися з такою ж досадою, як ти колись дивився на мене. А досить було сказати: ти справишся, обійняти, простягнути руку, посміхнутися і показати, що можна ще раз і ще раз, що тато є з тобою, і що тато любить тебе, і що тато пишається тобою, з того, що ти стараєшся, пробуєш. Тому чоловіку, який ще не є батьком дорослої дочки, намагайся бути іншим у таких ситуаціях. Що за телепень? Невже до неї направду нічого не доходить? Ти стільки разів говорив це сердито. Навіть сьогодні я не люблю вчитися, хоча всі думають, що я дуже впевнена у собі. Десь всередині я відчуваю, що я ні до чого не здатна. Цей страх багато разів підрізав мені крила, не робила нового проєкту, не пішла в другий університет. Багато справ я відкладаю. Я відчуваю, що невдовзі всі дізнаються, що я нерозумна. Панове, скільки було таких випадків? Зокрема, під час адорації святого таїнства сьогодні ввечері ми будемо молитися за це. Проситимо вибачення в Бога за то, скільки разів з такою злістю, з глибини серця, що виливалися від своєї безнадії, нерозумності, немудрості та нездійснених амбіцій або самореалізації бажань, пов'язаних з цим. Ми сердилися на наших дочок, на наших дітей, фактично вивільняючи агресію від того, що я сердився на себе за те, що я не такий ідеальний, як хотів би бути. І все ж було б достатньо сказати: давай спробуємо ще раз. Це просто знання, яке може отримати кожен. Ти зможеш це зробити. Я з тобою. Це додало б певності і сил, що я можу. Тому що найближчий мій чоловік знає, що я можу. І він, на жаль, не вірив. Панове, для вашої дочки ви завжди будете найближчим чоловіком її серця. Розумієте? Хіба ви не розумієте, що демон, впроваджуючи таку жахливу кризу батьківства на світі, таким чином він хоче знищити авторитет Бога, який є батьком у серцях дітей, у серцях дочки. Хіба ти не чуєш, що твоя дочка, побачивши твою реакцію на неї, подумає, що Бог так само думає про неї, як ти думаєш про неї? Що Бог, батько, так само говорить до неї, не терплячи сердиця, що вона продовжує зазнавати невдач, коли вона нарешті виправиться, коли вона нарешті зробить це правильно. Нічого тільки обіцяє, пробує. Мені вже вистачило серії обіцянок, що вона стане кращою. І вона це відчуває в своєму серці, коли молиться Отче до Бога. І вона накладає вашу реакцію на неї, коли вона зазнає невдачі, коли вона робить усе можливе, але зазнає невдачі. Панове, я хотів би, щоб ви це зрозуміли. Це відповідальність над відповідальністю бути батьком для своїх дітей. Бо будуєте протягом цілого свого життя образ Бога Отця і стосунки, які твої діти будуть мати з Богом Отцем, дивлячись на те, як ви реагуєте на своїх дітей. Розумієте? Хіба можна мати більшу відповідальність побудови образу в серці моєї дитини, того, яким є Бог Отець, коли він дивиться, яким є Отець для нього? Маєш зробити так,
тому що так. Різко ти це говорив, тату. Коли я запитала, чому? Сьогодні я ні на кого не можу покладатися. Коли я чую наказовий тон, я стаю агресивною. І в певному сенсі я все ще залежна. І все ж достатньо було пояснити мені спокійно, ніжно, чому. Панове, ніколи не аргументуйте своїм дітям ні тому, що ні. Ні тому, що ні. Тому що суперечки тільки дратують, або відсутність аргументів дратує ваших дітей. Однією з важливіших навичок батька є здатність яко пояснити те, що для тебе найважливіше, для твого серця, цінності, які є для тебе, найважливішим, для яких ти живеш. Пояснення 1000 разів, але м'яко. Але в ситуації, коли довірливі стосунки заздалегідь збудовані між тобою і своєю дитиною. Якщо ти не вдома, якщо тебе нема вдома, якщо ти перед інтернетом, перед телевізором, якщо ти на роботі, тому що ти одружився з нею, і ти обіцяв їй любов, вірність, і що не залишиш її аж до смерті, то коли ти повертаєшся додому після 10 годин з роботи і кладешся перед телевізором, а твоя дружина приходить тобі сказати: слухай, з твоєю дочкою знову проблема, твій син знову отримав зауваження зі школи, а ти встаєш і скажеш, що ти взагалі робиш? Виправся. Як так хочеш жити? Щось виросте з тебе. Ніколи такого не роби. Ніколи. Тому що це тільки ще більше створить стіни ворожнечі між тобою та твоєю дитиною. Панове, спочатку відносини. По-перше, налагодь близькість з дитиною. Щодня, щогодини, щовечора. Будування відносин. І лише потім коригування та редагування поведінки. А інакше це буде просто черговий спалах агресії у ваших дітей. Розумієш? Чому вона може, а ти ні? Я стільки разів чула з розчаруванням від тебе, тату. Це було відразу після того змагання з плавання, коли я програла Єві. Хоча дуже хотілося виграти. Ні, це не брехня. Мені було байдуже. Я зробила це для тебе. Я не любила займатися спортом. Але ти не спостерігав за мною, а просто хотів, щоб я відповідала твоєму уявленню про круту дочку. Ідея класної дочки, панове. Зверніть на це увагу. Як ти ставишся до друзів своєї дочки? Чи ти іноді не дивишся із якимось захопленням на досягнення, таланти, обдарування, здібності, краса, не знаю, що завгодно, подруги вашої дочки, а твоя дочка ніколи не бачила твого такого погляду на неї. І почалася боротьба за те, щоб звернути на себе твою увагу, і щоб ти подивився на свою дочку, так як ти дивишся на її подругу. Скільки ж є, слухайте, амбіцій батьків, які тепер мають реалізувати діти, тому що їхні батьки не змогли. Це не є приглядно до своєї дочки, наскільки вона талановита, в якому напрямку вона талановита, які має мрії, які має плани, які інтереси, захоплення, куди вона хоче піти, що хоче розвивати. Часто, судячи з того, з точки зору батьків, то є безглуздо. Це не дасть тобі грошей, не йди у цьому напрямку, це ідіотизм. Тому що хочеш, щоб твоя дочка була кимось. Але почнемо з того світу, кимось. А може вона хоче бути косметологом, може вона хоче бути перукарем, а ти ні, вона має бути лікарем. Тому що я лікар. Ти перукар? Амбіції батьків. Амбіції батьків. Не зреалізовані ними самими або завищені по відношенню до амбіцій, які постійно були десь у твоєму житті.
і дочка чи син тепер мають бути тими, хто зробить на 10 кроків далі, ніж ти. Зможеш нарешті похвалитися нею, що у вас хороша дочка. Але вона не витримає цих тягарів, не витримає ці очікування, тому що є серце, і вона йде в іншому напрямку, прагне чогось іншого, мріє про щось інше. Але ти знаєш краще. Пригадую розмову батька, який дуже хотів, щоб його дочка за будь-яку ціну грала в шахи. А його дочка хотіла бути косметологом. А він хотів, щоб вона грала в шахи. І він приніс мені статтю, яку десь читав, про те, наскільки шахи розвивають інтелект, красномовність, мудрість, стратегічне мислення тощо. І каже, що це буде найкраще для моєї дочки, найкраще її розвиватимуть шахи. Він записав її на 7 днів на тиждень, вона повинна була 2 години ходити на шахи, тому що це були амбіції її батька. Будь ласка, отче, я хочу якнайкраще для моєї дитини. Я знаю, що це розвине інтелект. Тату, про що ти говориш? Інтелект? Що з того, що вона може матиме чудове стратегічне мислення і, можливо, створить гарну компанію, яка процвітатиме, адже вона вчилася грати в шахи 5 років, 5-7 днів на тиждень. Але буде відірвана від Господа Бога. Буде віддітнана від тебе, від людей, не вмітиме будувати стосунки, буде перелякана, боятиметься, втікатиме від чоловіків, буде тиранічна, диктаторська, вона буде невічлива, але у неї є стратегія розвитку. Але буде знищена в любові. Буде мати зранення серця, тому що вона ніколи не мала, тату, твого часу, твого сміху, твого взяття за руку, інтересу до її світу, до її мрій, до того, чим вона займеться, що робить її щасливою. Розумієте, як це нерозумно? Як це нерозумно? Прикриваючись турботою, батьки за всяку ціну визначають майбутнє своєї дитини. Навіть не спілкуючись з ними, не відчуваючи їх світ, не будуючи стосунки з ними щодня. І продовжує писати ця доросла дочка. Сьогодні я часто змагаюся з відомими жінками. У мене є комплекси щодо них. Хоча я дуже добре плаваю, катаюся на лижах, займаюся сноубордом і багато чого іншого роблю. А досить було запитати: відчуваєш, донечко, що спорт це не для тебе? Тоді я б зрозуміла, що я важлива для тебе, що мої почуття важливі для тебе. І мені не потрібно намагатися відповідати очікуванням інших. А спорт я просто б любила. Подивися, як ти виглядаєш. Не варто тобі стільки їсти. З добре прихованою, але все ж огидою. Так часто ти дивився і говорив зі мною. Я розумію, що тобі подобалися худі жінки. Ти вважав це здоровим. Однак, коли дівчинка виростає, вона не повинна бачити в очах тата несхвалення її зовнішності. Тіло є тіло. Може товстим, може бути худим, можна працювати над ним. Так би було б краще, якби дівчинка знала, що вона не залежить і виглядає однаково красива для свого тата, панове. Завдяки цьому лавина анорексії у дівчаток-підлітків. Сувора оцінка. Знову невиправдані очікування. Моя дочка має бути схожа на модель міс Польські. А вона наїдається такими чіпсами. Як ти виглядаєш? Ви навіть не мусите говорити, ви знаєте, жінки. Дівчата мають незвичний спосіб спостереження. Їх серце, жінки, серце дочки бачить більше, як тобі здається. Вона побачить в своєму погляді, що вона тобі не подобається. Вона є некрасива для тебе.
Як ви думаєте, чи Бог з огидою дивиться на свою улюблену донечку і каже, яка ж ти товста, зроби щось з собою. Я не можу на тебе дивитися. Подивися, як інші дівчата можуть піклуватися про себе, а ти що? Думаєш, що Бог, Отець, так дивиться на твою дочку і думає про неї? Будуйте з нею стосунки, зрозумійте її відчуття, будь з нею. Дай їй в будь-який час відчуття безпеки, що вона найкрасивіша принцеса, яку ти любиш, а вона сама почне піклуватися про себе. Не з хворої амбіції чи якогось страху, відштовхнення від тата, але для нього, тому що хоче подобатись татові, але не в хворолибий або токсичний спосіб, реалізуючи план через якусь булімію чи анорексію, щоб будь-якою ціною показати татові, що я струнка, худа, і тато може посміхнутися і казати, але у мене гарна дочка, яка гарненька, струнка. Можу похвалитися перед моїми друзями своєю дочкою. Це не та дорога. Чоловік сказав мені колись, що він обійняв свою 18-річну дочку, і на секунду він обіймав жінку, відчуваючи її груди та стегна, і що він злякався, бо раптом подумав, що вона жінка і що вона красива. Так, я знаю, що це тема табу, але нічого не сталося. Він обійняв її, як батько, свою дочку, і сказав, що ти така мила дочка. Ти мене, тату, трохи налякався. Сьогодні це прекрасно розумію. Я знаю, що я була красива. У мене було таке гарне обличчя, таке ідеальне тіло. Але ти перестав мене обіймати. І ти сказав, схудни, зроби щось із собою. Тож я зробила, пам'ятаєш. У мене не було хорошого прикладу для наслідування, тому що мама завжди соромилася. Дотепер повторює. Я могла би бути кращою. Якою кращою? Тату, у тебе була ідеальна жінка. Так, тіло стає табу для жінки, тому що найважливіший чоловік у її житті, її батько, не сприймає її перемін. Тому вона працює і змінюється, працює над собою, бореться з прийняттям. Панове, звідки то береться знову в нас? Це не прийняття тіла твоєї дочки, тому що у тебе є очі, у вас є думки, у вас є бажання, пов'язані з жінками з інтернету, з жінками з порнографії, з жінками красивими на телебаченні, у ЗМІ, на барвистих ілюстраціях, у барвистих журналах. І ти хочеш тіло таке, а не інше. Тіло такої, а не іншої жінки. Ось чому ви не можете дивитися з любов'ю і ніжністю на інше тіло, будь то ваша дружина чи ваша дочка. Панове, ваші дочки, чи то 15, чи 18, чи 25, чи 30 років, будуть мати, а може й більше, будуть хотіти пригортатися до вас. Вони шукатимуть ваших батьківських плечей. І, можливо, як я щойно прочитав, той чоловік налякався, тому що обійняв свою 18-річну дочку і, обійнявши її, відчув в ній жінку. Але твоїй дочці не потрібно. Це не потрібно. І якщо ти не збочений переглядом порнографії, мастурбацією, захопленням цими жінками, прошу тебе обійняти свою доньку з усією ніжністю і любов'ю. Прошу так, як маленьку дівчинку, посади її собі на коліна, погладь і обійми, щоб вона могла до тебе пригорнутися. Незалежно від віку, панове, адже вона завжди хоче таких обіймів від свого тата.
Вона завжди буде хотіти такої ласки свого тату. Буде хотіти такої ніжності від свого тата. Якщо вона не отримає цього від свого тата, вона піде з ліжка до ліжка інших чоловіків, щоб відчути себе коханою. Хоча б на мить в обіймах іншого чоловіка. Але насправді вона буде робити це весь час, тому що вона жадає плеча свого тата. Зламайте те, що у вас будеться. Ні, вона вже не доросла. Ні, вона завжди цього хотітиме. Завжди. І я кажу, якщо ти не знищений гріховною і не знаєш, не роджуєшся у своїй голові якісь девіативні бажання до доньки, якщо так є, то потрібно лікуватися. Але якщо ти є нормальним татом, не лякайся, що твоя дочка гарніше, доросліша і стає жінкою. Вона відчайдушно хоче бути твоєю маленькою дівчинкою все своє життя. І дай їй це. І дай їй це. Не бійся. Тато моєї подруги, коли вона захоплювалася якоюсь актрисою, він сказав їй: «Етам, то ти прекрасна і чудова». Ну що ж, багато вже не зміниш. Інші можуть. Це чудово почути від тата: ти чудова така, як ти є. Така жінка вміє ставити умови в любові, потім вміє любити. Тому не каже, що то надаремне і неважливе, що в житті є важливіші речі. Нещодавно я почула, що від батьків треба брати те, що є хорошим, пам'ятати те, що є найкраще. Тож, звичайно, є речі, за які я тобі вдячна, тато. Я дуже рекомендую кожній жінці знайти цю річ, навіть якщо це є упадком і піднесенням потім, це також нас творить. Дуже важливе речення, тому що якщо ми пережили втрату найважливішого чоловіка в нашому житті, ми переживаємо втрату всіх. Дуже зворушливе речення. Я знаю, що розповідаю свою історію досить егоцентрично, але всі ми маємо однакові потреби. Ми хочемо безпечного, стабільного, люблячого батька. Тільки того. Ми хочемо батька, який каже, що ми добрі, гарні і що ми зможемо, що ми зробимо це. Батька, який обійме, прийме дорослішання, крок за кроком буде з нами. Скаже: йди, розвивайся, я з тобою. Коли б кожен отець був такий, ми б не страждали, не шукали б, не сумнівалися б. Я впевнена, жінка, яку любить батько, це просто сильна, реалізована, завжди щаслива жінка. Люби мене, чоловік, як я хочу. Це найкраще, що ти можеш зробити у своєму житті. Я хотів би, панове, щоб ми зараз на цій перерві, яка буде, якщо у вас є донька, і ви віднайшли себе в тих болях, які ви завдали їй, про які зараз говорив, будь ласка, нехай це буде вашою можливою найважливішою молитвою дня. Візьми телефон, напиши смс-а, де щиро вибачиш перед нею. Вибачаєшся, панове, не вибачаєшся. Запам'ятай на все життя. Це вам наука ніколи. Не вибачайся перед жінкою за все. Це найрозумніше, що може бути. Вибач мене за все. Жодна жінка цього не потерпить. І буде ще гірше, а ти скажеш: але я ж вибачився. Конкретно за що? Жінка повинна чути, чи їй 10 років, чи їй 80 років. За що саме ти просиш у неї вибачення? І тільки тоді вона прийме вибачення. Тому я прошу вас у цій перерві.
Якщо це зворушило вас, це зворушило твоє серце. Богоматір торкнулась твого серця, дивлячись і демонструючи тобі стосунки з своєю дочкою. Напиши красиву смс, в якій вибачаєшся перед нею дуже конкретно за що. І зізнаєшся їй в коханні, що ти дійсно хочеш бути іншим, що хочеш любити її так, як вона хоче це. Це буде найкраще, найкрасивіший досвід і молитва сьогоднішнього дня. Амінь.